Володимир – один з тих, хто пов'язав своє життя з музикою. Приводом до цього стала участь в музичному таборі Music Camp International. Такого раніше він ніде не бачив. І тепер викладає гру на скрипці. Навчає навіть зелених новачків володінню цим інструментом. Дуже подобалося створення концерту. Ніколи раніше не було. Ну, я був дитином, ніколи в такому роді участі не приймав. Я зрозумів, що музика – це дуже важливо і дуже прекрасно. Вид деятельности в жизни. Раз, два, три, и... Навчає дітей основам хорового співу всесвітньо відомий диригент та педагог із США Констанція Фортунато. Більше 30 років вона їздить по світу і втілює в життя свою давню мрію – принести музичну освіту якомога більшій кількості дітей та молоді. Вона переконана, в кожному з нас прихований талант, який потрібно своєчасно розкрити. Я намагаюся цьому кемпі довести, що вони здібні, що в них є хист до музики. Тут є діти, які вже знають, на що вони здатні. Але також є ті, хто з якихось причин поки що не певен в своїх силах. Отже, я намагаюсь показати їм та довести, що вони можуть, що вони спроможні зробити щось. Я намагаюсь показати та довести цим дітям, що вони здатні ставити перед собою високі цілі, що вони здатні сумлінно працювати задля досягнення цих цілей. Окрім хорового співу, діти в музичному таборі навчались основам гри на різних інструментах. Плани в наставників досить амбітні. Всього за 5 днів близько 200 дітей опанують хоровий спів та гру на музичних інструментах. І вже в суботу в театрі імені Шевченка відбудеться феєричний гала-концерт за участю професійного симфонічного оркестру. Олександр Фефілатів, Микола Нечипоренко, Перший міський.